Чи продовжується матч Інтерне Спортинга, рахунок 3-3, нічийний, досить неприємний гол під завісу пропустили Інтерне, хоча й вели в рахунку. Ну, одначе ознаки, всі ознаки для цього ми бачили, нічого несподіваного, в принципі. Ну, гра досить рівна, як мені здалося, все-таки трішечки гостріше виглядав Спортинг. Але Інтерне скористалося майже всіма тими нагодами, які мали. Побачимо. Мені здається, що інтрига буде до останньої секунди, до фінального свистка. Час. Якась команда і може вирватися вперед. Значить, я не думаю, що це буде дуже більш ніж на два м'ячі. Тяжелая игра, прежде всего, для двоих команд. С одной и с другой стороны, Невинский. Часто его действия непредсказуемы, куда побежит, куда сделает рывок. И я думаю, что даже немного подготовились к его игре. Спортинг, думаешь? Конечно, не Интерне подготовится к его игре. Ну, разве что только по качественной передаче ему отдавать. Еще более продуктивно смотрелись Интерне. Винский намагается зачепиться, дайте ему пройти, видаем передачу дальше с Малининым, удар. И это ассист Невинского Александра для Смоленинова. И снова выходит Интерне вперед. И Святослав, я, кстати, скажу, хорошее голевое чутье у него. Дай ему передачу в свободную более-менее зону, где можно забивать. И зачастую он делает это. И рахунок таким чином стоит, что 4-3. Знову Інтерне виривається на півкорпус, що називається, вперед, а тут болісне зіткнення, скажу, для Шевчука Олега. Будемо сподіватися, що травми він не отримає, все ж це лише неприємне просто ушкодження. Невеличка мікротравма. Ну що ж, штрафний для Спортингу. Удар. Остро це виглядало. Забрати трошки точності. Заброс Романова. Забирає скілон. Висітка красива. Пробрався. І неплохо от в силу он по свою вложив. Корж Вадим поспешит, видимо, хотят забить поскорее. Некомфортно, вас понимаешь, что нужно отыгрываться. Не без труда, но выбивает Луняки. Так, потужный такой пострел в щиток, мы же почули. Ну, а через этот звук такой. И каким-то образом едва опять рикошет опасно не пошел в сторону Романа. Цікавий задум, наче Корж каже, на м'ячі. Важко буде Невинському пристигнути. Зачепився, що Олег. Цікавий передачу, але значить... І мог дуже перспективну передачу давати для Моїсія. А ось як зараз, але не помиляється, то Інтерне. Хижняк Антон там вовремя оказывается. Серьезно, накал у нас в этом матче. На самом деле команды очень, не на шутку, борются за каждый перспективный момент, за каждый шанс. Цепляется по максимуму, правда, допускает периодические ошибки Интерны. Им стоит побрежнее играть в обороне, как-то им прям некомфортно против Спортинга обороняться. Ну, в атаке они сегодня хороши. Давайте пробить якось Невинський. Ну, не зовсім за нього виходить. Тут не менше удар зробив. Моїсеєв проходить двох, наче на славами якомусь. Дуже легко. Лижнам, на лижнам. На Олімпійських іграх.
якось так легко це йому вдалося. На ігри проти Ластіка. Враження, що ми не в Києві, а в Хончані. Вадим тримує м'яч, чи бореться з рідним. Бабенко. Трішки заспокоїли зараз гра. Бабенко вийшов на поле, побачимо, як це змінить малюнок гри. Аут на половині полі суперників для Спортингу. Удар відбиває. Різняк, опасно. Опасно все еще не миновало. Ну, уже тот момент того, да, вот, конечно, не так опасно. Но нужно Брежнев выводить. Немножко какой-то собранности задней линии не хватает интернам, и я это говорил уже другими словами. И вот этот разрыв, он комфортен для Спортинга. Мався пробитися самовідданим. Догорає в цій ситуації Лунякін. В продольному підкаті блокує. Постріл. Решили не закрываться пока что по непонятным мне причинам в обороне. Как-то играть более надежно от обороны. Ну, играют такой футбол и посмотрим, конечно. Надо пройти. Меняют Жняк. Мне здесь трішки брудновато было, даже свистка немає. Неприятным образом кадык попадает на Исеева. Мячом. Цікава передача. Не мистит Бабенко. Очень технично. Как технично. И как на тарелочке выкоп. Как приклеил себе мяч. Вон он. А видели, кто идея. Довелось позбуватися мяча. И путается он в мяче сейчас Бабенко. Невинский. Близко друг к другу. Расположились, поборолись вдвоем за мяч. Зачем? Непонятно. Невинский. Центральну зону. Прошу передача. І що ж далі? А от якимись правдами неправдами відбувається. Вибігає із ворот. Неймовірний момент. Бабенко. Мався проштовхує далі. Хижняк вибирається м'яч. Бабенко робить все, що тільки не може, аби не дати пробитися Антону. Тим чиким дивом Антон майже до кінця втримував цей м'яч. Потихоньку акуратно проповзав. Бабенко. Все по чуть-чуть вложили в это фол, но правда Ваня просит красную. Видимо, со стороны ему внутри казалось, что намного жестче это выглядело. Но красиво, красиво проходил. Зіграли. Гербовенко з мячем. Міщується центральну зону. Борис знову приклеївся на Мінський. Відчуваю, що, мабуть, це один з найнебезпечніших гравців Спортингу. Кінецький удар. Блоковано. Ну що ж, навже глуху оборону. Змушені перейти інтерн. А чому б ні? 28 хвилин тут грає. Чому б ні? Счет-то удовлетворительний. Ну не клеїлась боль. Бубенко. Тримає все-таки м'яч. Є! Не точно! Роман кидає Мінецько, одразу Рабовенко зустрічає його. Жняк. А відкриватися під пасту буде дуже тяжело. Дуже медленно відкривається під цю передачу. Звісно, Спортинг повыше зустрічати буде. І от-от вони потери. Ну так садитися не стоїть. Звісно, інтернам, якщо вони хочуть поборотися. За эти 3 очка и 6 в целом, если можно так сказать, ну 5 точно. Момент, понимаете, что креативно придумать. Пробиваем без спорта, добывание. Ратует свою команду Романов. Новинский холоднокровно сберегает мяч. По линии пробег, удалось ему протягнуть.
Пас на Хижняка вышел. Антон, что делает левой ногой? Эй, не то, что должен делать правой. Почему не правой? Да, я как-то разгубился. Таким удивительно, на самом деле. Ну, как-то дали пробежать Александру. Тут просто увидел он себя на беговой дорожке, на Олимпиаде летней. Блин, Коржа, удар. И это фантастический сейф от Романова. Вот, вот что ждут от него интерны. Разогрели его, скучал он по таким матчам, мне так кажется. Я думаю, есть все шансы подработать удобно, справно. Я думаю, очень большие. Сейвил. Это проводится Кишняк. Дается. Вот зараз є розрив, в принципі. Терні. Не встигають все-таки повернутися. Навіть в момент критично вбиває темп атаки. Дається пробитися. Перший раз ми бачимо, як борються між собою Грабовенко і Невинський. Так, да, періодично зустрічаються вони на цьому. Принципово, мабуть, протистояння в цьому матчі. Невинський не вдається пройти. М'яч прийшов на Моїсєєв. Не помиляюсь. Просто вибиває м'яч. Чому б ні, насправді? Куди? На Філонова Ніколая. Переходить він на половину полі суперника. Блокований удар. Ленко. Руки все-таки були у Ігора. Бортин, хороша передача на Моїсєєва, тут є. Романов робить сейв. Добування. Це кубовий. Очень горячо. Як я вже сьогодні говорив, холодок повіяв. Кінякін. Кіняч. Доводиться відігравати Кіняка. Так вперед. Засильно. Перекрывал Невицкий зону, и классно. Дается ему удар. И какой удар! Опасно есть пословица, не забиваешь ты, забивает тебе. Вот что я могу сказать. Сумасшедший момент. Руками это помогает. Карточка. Мне кажется, что карточку. Так, отримай карточку, Коденский. Конечно. Трешечки. Решил побороться немножко. Элементом регби уже. С Бабенко. Ну, а ти блакитний момент до нічого заходить в тім. Чук Олег, Грабовенко відіграє. Не перехоплює, Невинський. Цікава передачних моментка, наче перший буде Філонов, однозначно. Я оборвана, три чоловіка в обороні, проти п'яти зараз. Денський, дається розігрувати і... А от завершальний удар піднімає. На дальнюю штангу Романа. Делал все возможное. И нужный тайм-аут. Как я это понимаю. Нужный тайм-аут. Тайм-аут будет, наверное, да. Трешки треба им відновитися. Мабуть, психологично не так просто відбуватися. За такого рахунку від спорту. Просто если нет разрывов. Да. Разрывы есть. И должны пользоваться спортом этими разрывами. Ну що ж, я думаю, нас очікують попереду дуже цікавих 7 хвилин. 6.40, якщо бути дуже точним. Всього 6 хвилин і 40 секунд. Казалось би, не так много. Ну, як мінімум, це 2-3 опасних моменти ворот інтернова, якщо не закроєш. І ведь є шанси, щоб теж контратакувати. Який же момент був у Олександра? Красивий удар з низка в дальнє. Такое парірувати крайне непросто. Так, я думаю, що все-таки буде ще додано трошечки, хоча б секунд 30-40 затримки, які обов'язково виникнуть у нас. Ну що ж. Досить інтригуюче буде завершення, я думаю, аж цього матчу. Ленський. Один на одному Корж з м'ячем. Вадим тот ігрок, який може за счет індивідуальних действий неожиданно сделать ветер. Не пропускає Шевчука. І негодування у ворот. Інтерна.
удастся ли его останавливать. Сегодня у него пошла игра на самом деле. Вот где бывается Интерне, но він скидочки не встигає на цей м'яч. Ну що ж, чи вистачить сил на фінальні ці штурми у Спортингу, і чи вистачить сил у Інтерні відбиватися? Велике питання. Так, так. Специально не сильно пробивал Антон, аби мяч подальше прополз, пролез, схоронил здесь на бровке. Вот, не. Я, честно говоря, видел гол. Мне так казалось, хладнокровно уже прям в сторону ворот пробивает. А мы нам неспешно, неспешно будет. Так, вот это на опыте сейчас играет. Падает. Ну, ему немного ногу подвернул Игорь. Да, уже доводится ему идти с поля. Да, очень красиво поступок от Спортинга. Им нужно забивать. С уважением относится. Здоровые. А Оплицкий такая повага. Соперники один до одного. Момент. И есть этот разрыв. Вы видите этот разрыв. Кожа водит. Антон Коненский зрівнює рахунок влучним пострілом. А був розрив этот. Немножко не закрив эту зону. Невинський Олександр хотів поближе накрити ігрока ближе стоящего к нему, а діагональ пройшла. Сізен. Ледок вперед. Дало. Коленко. Пробується йому пройти. Передачный Коденский пробывает, а значит Романов честно скорочивает зону. Такое впечатление, что где-то подсели батарейки у Интерна. Как-то воспринимают они уже игру на ничью. Такое у меня ощущение. Кто знал, может и вам. Может вы вычекуете свого момента? Чи трешечки треба прийти в себе после этого нокдауна? Коденский сидит, что чекали это. Вперед Романов на просіці, тут невдало обробляє м'яч, втрачено. А ні, ненадовго. Чняк, бореться. Він дуже результативно. Дивиться, Коршук вчитися. Ні, втрачає. І м'яч трошки Сумбуру від обох сторін. Невинський, є шанс розогнатися. 3-2. Робитиме Олександр, змічується в центр, сам б'є. Аут. Дар, ну без особливих проблем для Федонова. Одразу він кидає вперед, Шевчук. Штовхується Скіжняком. Скіжняк закривав эту зону для ускорення для Шевчука Олега. Ну на самом деле... Это формальная блокировка. Рубовен. Встановлює мяч. Що ж робити, мій Іван? Він вирішив зіграти надійно в цій ситуації. Чому б ні? Чук. Рубовенко. Коденський стрілює. Дякую.
як елегантно зараз скидає. Малініна на Невинського. Чи забирають у того м'яч, Моїсеєв одразу розганяється, намагається пройти. Як можуть, зупиняють ніби його прохід, але Шевчук Олег на ударній позиції б'є. Не точно. Емоціонально, мені кажеться, немножко не готов був забити в цій ситуації. Кизняк Антон. Очень прямолинейно. Мне кажется, Вадим прочитал эту ситуацию. Цікава передача на Шевчука. Ну що ж, впевнені, що виглядає на останніх хвилинах спорт. Тим таке враження? Да. Да. І підсіла та сама батарейка у Інтерна. Моїсеєв. Блоковано. Ну що ж, залишається у нас там грати насправді небагато, час вже майже завершився. Я думаю, йде вже компенсований арбітром. І звучить фінальний свисток. Рахунок 4-4, нічия.